15 житлових будинків та школу зруйнували російські окупанти на Донеччині минулої доби. Одна людина загинула, п'ятеро жителів області отримали поранення. Добровольці гвардії наступу розпочали підготовку. Вони братимуть участь у наступальних операціях на півдні і сході України. 16-річна лів'янка Діана Шевчук за два тижні зібрала гроші на авто для військових, які боронять Донеччину. Одна людина загинула, ще п'ятеро жителів області отримали поранення. Це наслідки обстрілів Донеччини російськими окупантами за минулу добу, повідомляє поліція області. Наслідок російських атак вбито людину у Бахмуті. Є поранені. Також дістали травми мешканці Іванівського та Вугледара. Крім того, в Лимані цивільна особа отримала поранення внаслідок детонування ворожої міни. Вночі ракетою С-300 російські окупанти поцілили по Краматорську. Зруйновано школу та пошкоджено 15 багатоквартирних будинків. Травмованих та загиблих немає, йдеться на сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Напередодні армія РФ вдарила по Курахівській громаді з РСЗВ «Смерч». В селі Дачне зруйновано 10 приватних будинків та будинок культури. Травмованих та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. 300 абонентів зараз без світла. Це населені пункти Успенівка, Константинопільське, Веселий Гай, Трудове, ну це у Успенівській, Старостинський округ. І в селі Дачному там 50 абонентів, це та вулиця, до якої прилетіло. У Успенівській громаді там близько 300 чоловік залишилось, в Дачинській чуть більше, десь до 800. За минулий тиждень під Бахмутом прикордонники знищили 23 одиниці окупаційної техніки та 17 складів боєкомплектів, повідомляють у відомстві. В місті Волноваха Донецької області загарбники облаштували базу відновлення пошкодженої техніки на фондах місцевого професійного технічного училища. Студентів примусово залучають до ремонтних робіт. З зони активних бойових дій на Донеччині продовжується евакуація. Минулої доби рятувальники вивезли трьох людей з Бахмутського та Покровського районів, повідомляє прес-служба головного управління ДСНС Донеччини. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас. Бригова група, зайняти позиції! Маневрена група, закриває можливо вогнем! Так, на Київщині тренуються добровольці гвардії наступу. Василь Ковелін вже має досвід бойових дій. З 2014-го брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. 2018-му повернувся до цивільного життя. Після повномасштабного вторгнення пішов до ТРО, потім до Нацгвардії. Наше завдання буде саме там знайти противника, знищити його, забрати якісь там свої території там згідно наказів. І мотивація тому, що хочеться взяти участь в завершальному періоді цієї війни. Олександрові 51 і він доброволець. Я вступив до лав Національної гвардії України. До цього працював викладачем, останнім часом працював на сахарному заводі. Рішення складним не було, так як мій внук зараз воює, і я вступив, щоб з внуком разом захищати нашу Україну. Командир батальйону Костянтин Вархамєєв воював з 2015-го, обороняв Дебальцево. Каже, добровольців готують у десантно-штурмову бригаду. Вони братимуть участь у наступальних операціях на півдні і сході України. Велика проблема в тому, що це в Донецькому регіоні там великі болота, на яких дуже тяжко проводять бойові дії. І друга проблема – це мінусова температура. Тобто хлопці дуже сильно томляться, коли і воно це дається в знаги і послаблює нас. Ну, звичайно, простіше не починати наступ – це відповідно до перерок, тобто весна, початок літа. Гвардія наступу – це 8 штурмових бригад. За інформацією керівників підрозділів, заявки на вступ подали 24 тисячі охочих. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас. Росіяни збільшують кількість обстрілів і наступів як поблизу Креміної, так і в районі Білогорівки, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ворог збільшує як кількість обстрілів важкої артилерії, танками, баражуючи боєприпаси, так само застосовує, так і кількість наступів якраз от на цьому напрямку. І другий найважчий напрямок – це напрямок Білогорівки.
В області протягом дня відбулось 14 боїв, внаслідок яких 34 окупанти вбиті та щонайменше 62 поранені. Також знищено два танки Т-72, БМП і самохідний міномет «Тюльпан» росіян, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. Минулої доби наші воїни відбили понад 95 атак противника на зазначених напрямках. Зокрема, в районах Білогорівки і Невського Луганської області, на Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Куземівка, Білогорівка, Невське, Червонопопівка і Серебрянське лісництво Луганської області. Це Бахмутська лікарня в місті Бровари. Катерина – медична сестра цієї лікарні вже 23 роки. Евакуювалася з Бахмута минулої весни. Там, де я жила, біля мене була військова частина. Туди прилетіла і на слідуючий день я уїхала з дітьми до Дніпра. А потім, як сюди наша лікарня переїхала, і в листопаді я сюди переїхала і спрацюю. З 8 до 8 ми робимо, я як маніпуляційна роблю з 8 до 4 дня. 30 і 40 людей тільки на кров іде, тільки на аналізи. Потім йдуть маніпуляції, крапельниці, уколи. І так до самого вечора. Є в лікарні апарат ультразвукової діагностики, рентген-апарат. Також тут проводять комп'ютерну томографію. На УЗД після нещодавної операції прийшов житель Броварів Михайло. Я дізнався у дільничого лікаря нашого. Лікували грижу, вирізали грижу. Це первоначальний мій приход сюди. І нічого не чув. А зараз вже все знав. Це було 10 днів всього назад. Ще мене також випознімали. Медсестри прийняли хорошо. І тут на прийомі, і в хірурга, і болі я практично не відчував до самого зняття швів. Також Бахмутська лікарня – єдиний заклад в Броварах, який має кабінет для дитячої реабілітації. Є такий кабінет і для дорослих. Свого 9-річного сина на реабілітацію привела жителька Броварів Марина. Ще в нас є така лікарня в Боярці і в Ахматдиті дитячому, і все такі кімнати на Броварах. Це дуже чудово, що зробили таке. Незручно добиратися туди. В основному, якщо хвора дитинка, то тільки тим батькам, у кого є машина, зручно. Особовим транспортом незручно туди добиратися. Кабінет облаштований спеціальним обладнанням для реабілітації дітей, які мають неврологічні захворювання, каже лікарка Олена Боримченко. У нас є терапія сенсорної інтеграції, кімнати вже бачили, масажі лікувальні, кисневі коктейлі, мозочкова стимуляція. Звертаю увагу на те, що у нас реабілітація медична. Працюємо над моторною діяльністю, над розумінням звернутої мови, виконування інструкцій, які відбуваються в сенсорній кімнаті. Такий вигляд мають приміщення лікарні у Бахмуті наразі. Будівлі зруйновані. Частину обладнання вдалося евакуювати, працівників також. Відновив роботу медичний заклад в Броварах у листопаді. Приймають тут місцевих жителів та внутрішньопереміщених осіб. Ми надаємо і амбулаторну, і стаціонарну допомогу. Амбулаторний прийом у нас ведуть лікарі-хірурги, лікарі-онкологи, лікарі-хірурги-онкологи, лікарі-отоларінгологи, дорослі та дитячі, лікарі-психіатри, дорослі та дитячі, лікарі-травматологи, лікарі-ендокринологи, лікарі-неврологи, лікарі-терапевти, лікар-алерголог, лікар з ультразвукової діагностики. Також лікарня має дві операційні та стаціонар на 10 ліжок. З листопада заклад прийняв близько 20 тисяч пацієнтів. З них медична реабілітація – це 14 тисяч 17 послуг. Було проведено 128 операцій як стаціонарна медична допомога і було надано десь 50 операцій у рамках пакету хірургії одного дня. Зараз у нас працюють два лікаря-стоматолога, лікар-стоматолог-терапевт та лікар-стоматолог-дитячий. Ми чекаємо інших спеціалістів, які теж можуть приєднатися до нашого колективу та надавати послуги населенню. Наразі в лікарні працює 80 медичних працівників, більшість з них – переселенці з Донеччини. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.
Волонтери зі Львівщини приїхали у Дружківку, щоб передати допомогу військовим, які боронять Донеччину. Серед них 16-річна Діана, яка допомагає Збройним силам України із 8 років. Це автомобіль для тактичного групування «Адам», де проходить службу моя мама. Даний автомобіль ми доставили з Великої Британії і я збирала на нього кошти через Фейсбук. Нас зайняло близько 1.5-2 тижнів, щоб доставити, придбати, зробити техобслуговування та перевірити дане авто. Діана каже, перша її поїздка на Донеччину була у 2016 році. Тоді вона провідувала батька військового, який боронив область. Нині провідує маму, яка служить у Збройних силах України. Ця машина потрібна військовим для пересування, для відвідування позицій. Ми їздимо по різним дорогам, і тому для військових потрібні витривалі машини, джипи, які будуть прохідними по будь-яким дорогам. Я хочу подякувати своїй дитині, своїй доні, яка займається волонтерською діяльністю з 8 років. І, власне, їй дуже швидко вдалося зібрати гроші на цю машину. Цікава була історія, що нам потрібно було вже виїжджати сюди, оскільки було вже все заплановано, але не вистачало до готовності передачі авто не вистачало 1/3 від цієї суми. І тоді львівське відділення Ощадбанку, колектив Львівського Ощадбанку доклали суму, зібрали між співробітників та доклали буквально за день. Приїхав на Донеччину і брат Діани, 15-річний Артем. Хлопець, як і сестра, займається волонтерством. Я з 2016 року започаткував таку собі традицію, що кожне своє день народження я хочу тепер проводити з користю. Тому я на кожен свій день народження, якось хочу, щоб надати користь, я або організовую якісь збори для військових, або збираю іграшки для дітей і передаю сюди на схід. Цього разу Артем разом із командою волонтерів зібрав продукти, теплий одяг та взуття для багатодітної родини Макеєвих із Дружківки. Сьогодні привезли нам їду, це дуже хороша допомога, завжди. И канцелярия, ну там еще что-то по мелочи. Я очень довольна, всегда довольна. Что бы я хотела? Мне ничего не надо, я бы хотела, чтобы младшему поколению, совсем детям там от 10 до 9, даже от годика до 10, игрушки всякие там, развлекательное что-то, твистер. У нас заводы не работают, предприятия не работают, родители практически сидят без зарплаты только на гуманитарную помощь, либо какие-то социальные выплаты. Поэтому дети лишены тех благ, которые они имели до военных действий, то есть сладости, книги, тетради, одежда. Привезли волонтеры на Донеччину и квадрокоптер для воинов, на який зібрали гроші парафіяни из міста Винники. Купили з парафію, де під час ярмарку ми збираємо кожен рік щось. Якийсь у нас є ціль. В цьому році ми постановили ціль зібрати гроші на дрони. Вийшло нам на 2, один сьогодні привезли, який має швидкість 140, він розганяється, 6 кілометрів висоти, і це є очіх для хлопців. В нинішній війні дрони – це дуже важливий засіб розвідки, який складно переоцінити. Значить, попри те, що він, звісно, стоїть прилічних коштів, але в нинішній обстановці з усіма засобами РЕБ, з нашим противником, це розхідний засіб. Тому дуже дякую небайдужим людям, що допомагають нас в ці складні часи. Військовослужбовці передали волонтерам і свій подарунок. Це прапор першої танкової роти. Тут ці хлопці розписались на пам'ять і до перемоги. Олександр Забродін, Вікторія Алексєєва, Артем Степанов. Суспільне новини. Донбас.